У 1848 році дві сестри з маленького села в Нью-Йорку почули в своєму будинку стуки. Спочатку вони думали, що це просто шум, але дуже швидко зрозуміли, це не випадково. Стуки відповідали. Вони почали ставити запитання, і щось невидиме відповідало їм. Один удар означав «так», два – «ні». Це вже не був страх. Це була розмова. Згодом сестри заявили, що це дух чоловіка, якого вбили і сховали прямо в їхньому будинку. Люди не повірили, але все одно почали приходити. Десятки, потім сотні, щоб побачити це на власні очі. Так почався спіритизм. Сеанси, медіуми, розмови з мертвими – усе це виросло з одного будинку і кількох стуків у темряві. Але найстрашніше сталося пізніше. Через багато років, коли будинок уже стояв покинутий, у його підвалі знайшли людські кістки, саме там, де сестри казали, що було сховане тіло. Здавалося б, ось він, доказ. Але перед цим одна з сестер зізналася, що всі ті стуки вони робили самі. І тут виникає питання, якщо це був обман, то чиї кістки тоді знайшли в тому домі?